Для мене важливо було зрозуміти, що переживають під час війни, в першу чергу, прифронтові міста. Харків, Запоріжжя, зараз Миколаїв. Я бачу, що потреби з точки зору захисту як культурної спадщини, так і роботи культурних закладів в містах, які знаходяться зовсім неподалік від зони бойових дій, зовсім інакші, ніж в містах, які знаходяться в більш безпечних ситуація, скажімо так. Тому для нас важливо буде налагодити постійний зв'язок з керівництвом області, з тими, хто відповідає за сферу культури, для того, щоб зрозуміти, чим міністерство може допомогти в першу чергу, як можна вибудувати роботу. Єдине, що одразу можу сказати, я щиро здивований і задоволений тим, як керівництво області ставиться до культури. І, в принципі, мало того, що вони все знають і всіх знають, але, в принципі, ті заклади, які ми відвідали, знаходяться в гарному стані, а колективи продовжують працювати, незважаючи на небезпеку, що, безперечно, надихає. Але в будь-якому разі, в подальшому, ми домовилися тримати зв'язок і опрацьовувати ті запитання, які область буде ставити перед міністерством. Чи планувалися, чи плануються якісь програми відновлення, підтримки від міністерства до регіонів, які найбільше постраждали від атак російських окупантів? Ми обговорили про кількість об'єктів, 111 об'єктів, які постраждали, кілька з них зруйновані повністю. Ми зі свого боку зробимо все для того, щоб ті об'єкти, які варто на сьогоднішній момент підтримати з точки зору ремонтних робіт, особливо напередодні зими, щоб такі можливості в області з'явилися. Чи відомо сума збитків от тих об'єктів, які постраждали, чи це буде підраховуватися згодом, і як це буде відбуватися? Ми розділяємо ці об'єкти на дві частини. В першу чергу об'єкти культурної спадщини, ті, які належать до пам'яток, ми в першу чергу звертаємо на них увагу. І такі обрахунки по Україні зараз ідуть, в тому числі залучення міжнародних спеціалістів. Щодо інших об'єктів, будемо чекати тоді інформації від області. Ну, на рівні Кабінету міністрів вже подані всі відповідні дані, вже обраховані попередньо ті суми, які необхідні, з різною ступенем того, як вони пошкоджені, з пріоритетами і з тим, що може почекати. І працюємо безперервно з Міністерством регіонального розвитку, з паном міністром Чернишовим. І на постійному зв'язку у нас є відповідний заступник, який відповідає, ми йому всі по своїм напрямкам надаємо цю інформацію. Це Гайдаржи Валентин Васильович, це все робиться. Колеги, так, можна ще питання. Чи ініціював або організувало міністерство збір експонатів для майбутньої, можливо, експозиції про російсько-українську війну, про нашу боротьбу для майбутніх музейних якихось виставок? Ми якраз сьогодні з главою військово-цивільної адміністрації обговорювали ідею такого проекту. Я думаю, що коли колеги повернуться з більш конкретною пропозицією, ми зробимо все для того, щоб рекомендації надати і показати, що ми зробили в Києві. Я думаю, що такий об'єкт, але в безпечному місці, варто робити. Плануємо і зараз прораховуємо те, що вже буде після війни. Неможливо жити тільки одним днем. Потрібно думати, що буде в нас в майбутньому. Я впевнений, що в майбутньому у нас буде щасливе життя, і наше рідне місто буде відновлено, і ми будемо жити в рідній Україні вже без окупантів. Але наостанок хотів сказати, з наступного року у нас з'явиться можливість в Україні подавати наші міста на культурну столицю Європи. Я думаю, що після того, що я побачив Миколаїв, у Миколаєва є всі шанси взяти участь в такому змаганні. Воно непросте, одразу попереджаю, 6 років підготовки. Але є можливість залучити велику кількість коштів. Ну, і хочу сказати, що пане міністр Олександр Ткаченко – це перший міністр, я нічого не кажу поганого про його попередників, який протягнув нам руку допомоги. В нас з'явився національний театр, в нас з'явилася можливість театр наш драматичний
який знаходиться на вулиці Адміральській, вже відновлювати, реконструювати. І ще багато планів. Пан міністр ще був в одному закладі, про який дуже багато казали. І хоч він зараз знаходиться ще на балансі в Міністерстві освіти України, ми зробимо все можливе разом, щоб він був відновлений і щоб він був вже не в попередньому списку ЮНЕСКО, а поповнив його. І щоб не тільки відновлення було, але реставрація продовжувалася. Так, реставрація. А зі своєї сторони скажу, що ми дуже раді, що сьогодні завітав пан міністр до нас. Ми намагалися показати все те, що ми маємо, так, як воно є зараз. Не просто зараз працювати, звичайно, в умовах воєнного стану, але ми сподіваємось, ми обговорили дуже багато важливих питань, з яких ми на постійному зв'язку будемо спілкуватися, і співпраця з міністерствами і з іншими службами і регіонами, таке інше. Ми будемо. І коли наші міністри не сидять в кабінетах, а їздять так по регіонах, тим паче, як наш регіон, це військовий регіон і так далі, це теж надихає нас. Не тільки ми надихнули пана міністра, і він нас надихнув. До вас не можна було не приїхати, так що перепрошую. Дякую.